здоров'я – це не питання виснажливих тренувань, глибокого розуму, спадкової схильності чи вдачі. Це питання вашого вибору. Замовляйте живу воду з доставкою до вас додому чи в офіс. ФОП «Марунич» – виробництво меблів на замовлення. У нас ви можете замовити кухні, шафи-купе, дитячі, офісні меблі, меблі з натурального дерева, вироби зі скла, ортопедичні матраси. До ваших послуг – безкоштовний виїзд майстра на замір, проєктування 3D, гарантія та сервісне обслуговування. Склад будівельних матеріалів «Афганець» пропонує щебінь, керамзит-пісок навалом та фасований, газоблок та піноблок, бетон, цегла, цемент, профнастил, тротуарна плитка та бордюри, панелі перекриття, кільця, вироби з дерева, доска, брус. Організуємо доставку. Всі будівельні матеріали в наявності. Місто Бориспіль, вулиця Січнева, 1. Виготовлення та монтаж металопластикових вікон, балкони під ключ, розширення, винос, обшивка, утеплення, зварювальні роботи, ламінація конструкцій, підвіконня, данки, верзаліт, гарантія 7 років, виготовлення 3-4 робочих днів. Аптека «Адепт Мед» пропонує широкий вибір медикаментів, лікувальна косметика, товари для дітей, лікарські трави, перев'язочні засоби та вироби медичного призначення, індивідуальні замовлення. Якість лікарських засобів гарантована. Пенсіонерам знижка 10%. Діють дисконтні картки з накопичувальною системою. Послуги ювеліра. Індивідуальний підхід до кожного клієнта. Ремонт будь-якої складності. Швидко та якісно.